Селяни проти дорожників. На Волині люди обурилися ремонтом траси, на який чекали десятки років. Асфальт шляховики кладуть просто в калюжі. Місцеві без зусиль здирають його руками та змушують дорожників переробляти. Усі подробиці в нашому матеріалі. Ото європейська технологія по асфальту. Зараз я руками підійму, то і все асфальт. Бачите, все, все ворушиться, все в болоті. Це центральна дорога у селі Поромів. Її ще ніколи не лагодили. Через вибоїни неможливо було їздити, тож громада вирішила власним коштом відремонтувати шлях. Коли техніка стала до роботи, селяни вжахнулися. Ото там так смоли налили багато, бачите? То в болоті, бачите, то в болоті. Бач, болото біліда. Новенькі шари асфальту люди знімають руками. Це тому кажуть, що шляховики клали його в калюжі та багнюку. Це він так гарно буде налягати просто в аюру. Люди впевнені, дорогу ремонтують неякісно, економлять на матеріалах. Шар асфальту надто тонкий, а технології його укладання не дотримуються. У проєкту має бути 4 сантиметри щебенки. 5 сантиметрів щебенки, 4 сантиметри. І пролита, бітумом пролита. А тоді вже асфальт. Ремонт селяни зупинили. Оглянути якість полотна викликали чиновників з технагляду. Ті кажуть, підрядник мав би попередити про початок робіт, та цього не зробив. Тож проводитимуть експертизу. Коли лабораторія буде вирізати, то й тоді буде видно, чи воно клалося на грязне, чи не на грязне. Коли є старий асфальт, і на ньому є пилюка, грязюка, і кладете новий, там лишається ця прослойка. Сцеплення нового зі старим не буде. Дорогу у Поромові ремонтує тернопільська фірма. З нею сільрада уклала договір. Загальна вартість робіт – понад 1 300 000 гривень. І це за півкілометра шляху. Калюжі ми його не клали. Було багато бітуму, і виходить так, що попадав бітум в ямки, і виходило, що так і калюжа. Ми дали саму нижчу ціну. Кошторис складений по цінах 17-го року. Жоден підрядник не хотів братися. У селі вже встигли заасфальтувати третину полотна. Дорожникам перерахували 30% від суми. Але таку роботу приймати сільрада не буде. У нас договір, ми чітко все прописали. Якщо нас не влаштовує якість, терміни виконання, чи будь-що стосується дороги, ми розірваємо, і вони, що би зробили чи не зробили, ми її не приймаємо, і вони нам повертають той навіть наш завдаток. Заасфальтувати увесь шлях планують найближчим часом. Зауваження людей підрядник обіцяє врахувати, а недоліки – виправити. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Волинська область.